Помста за Київстар. хакери за підтримки Служби безпеки України поклали московського провайдера та знищили дані хакери Blackjack. ймовірно, не без участі Служби безпеки України, здійснили злам серверів московського провайдера МДК та знищили дані. Про це повідомляє Хромацк з посиланням на правоохоронні органи серед 20 ГБ знищених даних офіційний сайт інтернет провайдера та його філіалів, сервіс електронної пошти, служби кіберзахисту та інше. Внаслідок атаки в частині мешканців столиці держави агресора зник інтернет і телебачення. Перед знищенням було завантажено понад 10 ГБ інформації, зокрема електронне листування компанії з партнерами. Листування доступне для вивчення усіма охочими спільнота хакерів заявила, що злам М9 тільки розминка перед помстою за злам Київстар 12 грудня. У минулому місяці в роботі Київстар стався масштабний збій. Через який в абонентів не працював мобільний зв'язок та інтернет протягом кількох днів. Відповідальність за це взяла російська хакерська група Сонцепек, також вчора стало відомо, що ГУР отримало 100 ГБ даних російського військового підприємства ООО Спеціальний технологічний центр СТЦ. Зокрема, підприємство виготовляє безпілотний літальний апарат ОРЛАН та засоби «РЕБ». Раніше ГУР вивело з ладу базу російської податкової та паралізувало її зв'язок Brave Inventors, національна платформа винахідників та винаходів воєнного часу. Тут можна розмістити свої військові винаходи, розповісти про розробки та прототипи, знайти необхідне фінансування чи ментора, а також отримати більше можливостей для співпраці з виробниками, підприємствами та бізнесами. Підтримати винаходи можна за посиланням.